Ходив, шукав, проповідував, шукав тих заблудшої овечки, схилявся над найнужданнішими. З любові серця свого він не страшно вмирає в жахливих терпіннях на хресті. З любові свого серця він віддав свою матір, заклав для нас ту церкву, але одночасно тим такою великою квіткою тої любові, яка залишилася з нами, це є Пресвята Євхаристія, що саме там він відновлює своє віддання нам. Він відмовив в тій святій Євхаристії на службі Божій, він відновлює свою смерть, і він показує настільки велику його любов до нас, що він так страшно покорився. Для Бога це було упокоренням прийняти людське тіло, яке підлягало немочам, обмеженням, якимось потребам. Не то, що казати вже, що людина, людське тіло вже було зранене гріхом, не є, хоч тіло Ісуса було безгрішне, і він не мав тіні гріха, але ніс і спеку, і гаряч, і вигнання. Це одним словом те, що людина в житті тут переносить різні прикрощі в житті. Але тут, в Євхаристії, Бог Христос ще більше упокорюється. Він приймає вигляд хліба. Вигляд хліба. І, здається, дається кожному, хто тільки бажає і прагне в житті своїм прийняти те найсвятіше тіло і кров свою. І якраз це найбільше упокорення вчить і нашої покори до Господа Бога, до кожного до кожного з нас, що ми не уникали тої гордості, тої, за яка настільки треба було повчити Богові людину, що він мусив сам зійти з неба, щоб показати, що таке покірність. Ангели через гордість бунтувалися. В Адам і Єва хотіли стати богами, гордість запанувала в їхніх серцях, і вони не покорилися Богові, Божому приказу, який був один єдиний, і вони збунтувалися. І так ту покору сам Христос вчить. Навчіться від мене, бо я покірний і лагідним серцем. І та покора найбільше виявляється в Тайній Євхаристії. Настільки упокорився, що приймає вигляд хліба, і він є з нами по всі дні, по всіх куточках земного шару. І якраз ми взаємно маємо виявляти крім наслідування покори в Ісуса Христа, ми маємо виявляти свою любов до Нього саме при Святій Тайній Євхаристії. Там Він є цілий і весь. Цілковито Він є там присутній і день і ніч чекає людину. Це здається, ну як? Ось так. Як ми, наприклад, один одного бачимо, що людина є сусіди, чи навіть візьмемо, так як, наприклад, я перед вами стою, так само з такою вірою я маю приходити до святині і вірити, що там в кивоті, де зберігаються святі дари, там є так само він присутній, немовби були він нам перед тілесним виглядом, перед нашими очима. І треба нам збуджувати ту віру. І з тою вірою і любов'ю ми можемо випросити все Господа Бога. І якраз тією Христі він настільки упокорився і виявляє свою любов, каже, полюбив нас. Полюбив нас до кінця, каже Святе Писання, що не тільки вмер, але віддається кожної святої літургії за нас. Він кожної навіть днини гідний вступити в людське серце,
яке є таке мінливе, таке деколи зрадливе, так швидко воно обернеться і знову втратить ту ласку Божу. Але він стоїть, немов би, при дверях і стукає і кличе до кожної душі. В житті святого Людовіка, короля Франції, був такий випадок. Одного разу прислуга, яка була на святій літургії в королівській каплиці, прибігла до короля, який був зайнятий, який вже мав святу літургію зранку, і кричить слуга: «Мій королю, прийди до каплиці, в руках священника сталося чудо. Замість Євхаристії, замість хліба, появилося дитятко Ісус. Прийди і подивися. Всі бачать». Король сказав: «Я не потребую бачити дитини Божої. Я вірю і так, що вона там є. Іди собі, я не піду, бо я не хочу втратити заслугу віри». І він не пішов, не дивитися на це чудо. І це той приклад вказує, найперше, наскільки кожен з нас з тою живою вірою має проходити перед Євхаристією і розуміти, наскільки Бог упокорився, і наскільки Бог виявляє свою любов до нас, щоб ми тільки мали віру прийти і зачерпнути тої любові до свого серця, для тої ласки з його серця, для своєї душі, для своїх родин, для своїх приятелів, знайомих, для всіх, хто потребує, особливо для нашого краю, для нашого війська. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!